Володимир Довган каже, 27 років займається гончарством. В експозиції представив близько 70 робіт. Автор розповідає про ці вироби. Стилізації, напевно, от там підтерпілля, під якісь часів княжої доби. Ваза з птахами, з виноградом, з квітами, з лозою. Чаша – це взагалі це була серія така, так би мовити, стилізація під кераміку часів княжої доби. Орнамент, знову ж таки, з цього часу, свічник. Ну, святковий там. Це от центральна частина, вона, так би мовити, суцільно точена. Це окремо точені, ці дві частини також окремо точені, це доліплені. Це Людмила Павлова, відвідувачка виставки, заслужений майстер народної творчості. Жінка розповідає, що прийшла на виставку познайомитися з гончарем. Вперше я зустрілася з його роботою трошки більше року тому в Туреччині, в Стамбулі. Я була на міжнародному фестивалі в Бьюкчік-Медже. І там були його друзі, які привезли його кераміку. Дуже хотіла з ним познайомитися. Зараз розпочинається майстер-клас із ліплення малої пластики. Володимир Довган навчає, як із глини виліпити іграшку. Просто хочу попробувати, тому що мені цікаво. Глина, я ще ніколи в житті не тримала в руках глину. Дивлюся, як майстер робить, і попробувати. Стараюся дуже, у мене, бачите, таке щось виходить. Співорганізаторка проєкту «Не святі горшки ліплять» Уляна Джегренюк розповіла, чому на першу персональну виставку у межах проєкту запросила Володимира Довгана. Такого рівня роботи художньої кераміки для нашого міста насправді це є родзинкою. Ну, я тішуся, що тернополяни можуть побачити, це не потрібно для цього їхати в якесь велике місто. Володимир Довган є таким багаторазовим учасником нашого фестивалю. І по його роботах можна вчитися, вивчати художню кераміку. Виставка триватиме у Тернополі 3 тижні, каже Уляна Джегренюк. Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.